Текст написаний у 19 столітті. Ілюстрації створені у 20-му. Сама книга – це проєкт уже 21-го століття. Друкована на японській техніці, німецькою фарбою. Папір теж особливий, шведський, надлегкий. Відповідник такого ж тому у звичайному оформленні потягнув би до 4 кілограмів. А цей не важить і кіло. Кожна з 200 сторінок цього видання – це окремий витвір мистецтва. Львівський митець, що нині мешкає у США, Юрій Черишніков, на оприлюднення власного дітища не прилетів. Видавці зізнаються, коли вони погодилися друкувати книгу, вони прийняли й усі умови художника, який до них особисто і зателефонував. Найважливішим, як виявилося, було просто не заважати. На кого спрямована ця книжка? На людей, яким цікавий розвиток взагалі. Як це не дивно, хоча ці ілюстрації були зроблені ще на початку 80-х, вони і зараз приймаються як графічний авангард. Тобто ті, хто знають про них, розуміють, що вони залишаться такі, можливо, і через 10-20 років. Вона надрукована на папері, який дуже легкий, він пористий. Він дуже чистого білого кольору, і через це, коли ти гортаєш сторінки, то графіка видається, ніби сам автор, сам художник її малював в цій книгі. Власноруч. Окрім книги, що коштує 1500 гривень на презентації, в подарунок від організаторів покупці гоголівських петербурзьких повістей отримали ще й дошку ліногравюру будь-якої сторінки, тому на вибір. А ще іменний сертифікат власника для нащадків знадобиться. Ну, я вважаю, це взагалі історія, да, України, тому що тут є Гоголь, який український письменник, так, і є Юрій Чарищников, який великий митець, який великий художник. Два в одному – це щастя, що я зміг придбати цю книгу. Таємничий, цікавий, часом незрозумілий.